7 років пам'яті. Традиційно 20 лютого українці вшановують героїв Небесної Сотні. Адже саме у ці зимові дні загинуло чи не найбільше учасників Революції Гідності. Події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 активістів Майдану. Ось ці фото належать героям Хмельниччини. Полеглих за Україну краян у 2015-му було 200, цьогоріч же 322. 6 років поспіль для кожного з них ось цей пам'ятний марш. Усе для того, аби вже ми не забували ані їхнього подвигу, ані обличчя. Ці хлопці – люди різної вікової категорії, різного статусу, представники різних сфер роботи, діяльності своєї. Вони відстоювали гідність і незалежність суверенної європейської країни. Серед учасників маршу – посадовці Хмельниччини і Хмельницького, як і голова обласної ради, мер міста Певен. Цей марш не просто данина пам'яті, а нагадування. Це нагадування усім, що війна за незалежність не завершилась. Вона триває і донині. І в ці дні, незважаючи ні на які, нібито перемир'я, гинуть українські воїни. Серед учасників маршу рідні та близькі самих героїв. Дружина добровольця Андрія Рипцова на марші вже не перший рік. 11 березня 2017-го її чоловік загинув під час наступу на Маріуполь. Він казав, що Україна має бути вільною, Україна має бути сильною, Україна має бути цілісною. Пані Наталя каже, не вірить, що жертва її чоловіка є марною, і інших закликає не зневірюватись. Часом бувають такі моменти, коли от мені телефонують дівчата, такі як я, і кажуть, не розуміємо, за що, не розуміємо. А я кажу, за Україну. І та Україна, вона відбудеться, вона буде такою, якою хотіли бачити її наші рідні. В пам'ять про всіх загиблих біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбулася молебень. Учасники заходу вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя монументу. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.